Напередодні різдвяних свят місто Івано-Франківськ мало можливість пригадати собі захоплююче дійство, яке колись було невід'ємним від нього. Місії отців-редемптористів. У першій половині ХХ століття у Станіславівському монастирі отці створили собі школу місіонерів і звідси мандрували по всій Галичині, даючи місії – багатоденні науки проповіді, які відбувалися не лише у церкві і огортали ціле суспільне життя парафії. Радянська влада припинила існування редемптористів, і лише з настанням незалежності України стало можливим вийти їм із підпілля і розпочати знову свою місійну працю. Цей фільм – своєрідний щоденник святих місій, які тривали з 13 по 21 грудня 2008 року Божого у храмі Матері Божої Неустанної Помочі у Івано-Франківську. Цього грудня увечері парафіяни та прихожани парафії Матері Божої Неустанної Помочі численно зібралися на подвір'ї храму, щоб зустріти місіонерів, які прибули з мощами блаженного нашого чудотворця Миколая Чернецького, теж місіонера-редемпториста. Хай Мати Божа поміч неустанна у праці з нами вам допомагає, а Дух Святий на вічну Божу славу вам щедрі ласки у серця зсилає. Слава Ісусу Христу! Амінь. Дорогі у Христі, брати і сестри, дорогі отці місіонарі Андрію, Василію, Петре, дорогі браття Олег та Остап, в сьогоднішній день ми маємо велику радість вас усіх тут привітати. Привітати в місті Івано-Франківську, в нашому монастирі Святого Йосифа, у нашому храмі Матері Божої Неустанної Помочі. В сьогоднішній день ви приїхали до нас. Ви залишили 99 овець, оскільки кожен із вас має свою парафію, має вірних людей, повірених, щоб працювати і служити їм. Ви залишили їх для того, щоб прийти і знайти цю одну заблукану овечку. В сьогоднішній день ми вам бажаємо, щоб ви сіяли це Слово Боже, щоб це Слово Боже впало на добру землю і принесло великий плід. Цей ключ, який є символом людських сердець, я даю вам. Даю для того, щоб ви зуміли відкрити кожне людське серце. Кожне серце, яке мешкає і живе на нашій парафії. Щоб кожна людина визнала і щирим серцем сказала, що Ісус Христос є Сином Божим. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Дорогі отче ігумене, дорогі отці, дорогі в Христі, брати і сестри, парафіяни святого храму, цього гості, запрошені. Напевно, основним і найголовнішим місіонарем
для усіх нас є Ісус Христос. Але також сьогодні до вашого храму прибувають мощі блаженного Миколая Чернецького. Цей святець, цей праведний чоловік глибокої віри, надзвичайної духовності, палкої любові, привів багатьох-багатьох людей до Христа. Ми будемо просити Його, щоб за Його молитвами Миколая Чернецького Він зцілив те, що хворе у нас, направив те, що потребує направи, влив наше серця любов до наших рідних, близьких, один до одного. Тому дякуємо Отцю Ігумену за запрошення, за привітання, за приготування. Надіємося на нашу спільну молитву, на те, що цей тиждень ми зробимо тижнем нашої духовної віднови, часом нашого парафіяльного, родинного свята, що щось тепле і святе Боже влиться в наше серця. Отож, просимо Тебе, блажений священомученику Миколаю Чернецький, молися за кожного із нас. Допоможи нам, щоб ця місія була успішною, мається на увазі не по-людському, а по-божому, щоб ми усі віднайшли Христа, щоб ми віднайшли любов, якої так прагнемо. Блажений священомученику, з глибини серця просимо Тебе, допоможи нам у цьому. Ще не чувано ніколи, що вона не помогла. Хочемо підкреслити, що передача ключа від церкви місіонерам – це традиція, яка походить ще з тих часів, коли редемптористи вперше ступили на українську землю. Ти даєш нам вас без мій. Першу місійну проповідь виголосив отець Петро Ковальчук, чину найсвятішого Ізбавителя. Темою проповіді стала цитата з Євангелія від Луки: «Сьогодні маю бути у твоєму домі». Запрошення взяти участь у місіях – це означає у молитвах і роздумуваннях над Словом Божим. Бо він каже: «Стою і стукаю, хто почує мій голос і відкриє, прийду до нього і сяду з ним до столу». Ми, дорогі у Христі, брати і сестри, сьогодні закриваємо наші двері, наших домівок на 2-3 замки. Ми не хочемо будь-кого пустити у свою душу. Але це Христос проситься до нас. Христос хоче забрати від нас наш страх перед смертю, перед завтрашнім днем, страх за наших дітей, маленьких, за їхню долю, їхнє майбутнє. Ось це хоче забрати Христос. Христос хоче забрати наш неспокій і тривогу. Христос хоче забрати наше незадоволення життям, наше незадоволення нашими рідними, близькими, незадоволення нашою працею, ситуацією у державі. Ось це все негативне, що назбиралося у нашій душі. Все те, що нас обтяжує і пригнічує, повірте, брати і сестри, Христос щиро хоче від нас це все забрати і знищити. А що ж на те місце хоче подарувати нам? Хоче подарувати нам плоди Святого Духа. А це означає любов, мир, злагоду, довготерпеливість, смирення, любов. Ось це хоче подарувати Христос. Цей хрест більший за розмір. Він не позолочений, немає прикрас, немає на ньому чогось особливого. А ми, місіонарі, редемптористи, беремо його на груди, коли говоримо місійну проповідь не задля краси, не за
для чогось особливого, але для того, брати і сестри, щоб підкреслити, що центром всього є Христос, розп'ятий і померлий за нас. Це не священник є головною особою у проповідуванні Слова Божого. Це не він сам від себе передає нам якусь істину чи правду. Це розп'ятий Христос звертається до нас і, розпростерши свої руки на хресті, своїми обіймами, хоче усіх нас пригорнути, усіх нас охопити, неначе охопити весь світ, пригорнути усіх нас до себе, бо сказав, що коли я буду піднесений на хресті, всіх приверну до себе. Наступного дня місійні науки проходили під гаслом «Бог бо так полюбив світ» – Євангелія від Івана. Будь мудрий, каже сьогоднішня Євангелія. Вмій багатіти в Бога. І ось приклад одного успішного чоловіка. Вихований в християнській побожній родині. Має свою сім'ю, нічого не наче не бракує. Тільки знаєте, коли цей час, коли людина, здається, всього осягнула,
на жаль, немає часу для плаву. Ранком, весною, якраз в часі місії, він їхав залагодити свої справи. Мама його старенька вже просила сину, та знайти хоч в неділю час, щоб прийти на ту місію, яка цілий тиждень триває на нашій парафії. Мама ж, вибач, не має часу. Їхав по своїх справах новенькою, дорогою машиною. І раптом заряди машин, які стояли при краю дороги, побачив, як дитина, хлопець, виглядає і ховається за машину. Щось його серце відчуло, пригальмував, він вже не так швидко їхав. І коли порівнявся з цією дитиною, яка то виглядала, то ховалася за машину, цегла полетіла і впала на капоті його дорогого автомобіля. Втиснув на гальма, вискочив з автомобіля, перебіг до дитини, хопив за груди, каже: «Ти розумієш, що ти зробив? Твої батьки все продадуть, але не заплатять мені за ту машину». А той крізь сльози каже: «Дядько, дядько, там мій брат помирає. Ніхто не зупиниться. Дядько, поможіть». Лікар кинувся до того хлопця, який лежав лицем до землі, підбіг до нього, підняв його калікою, посадив його на міську, з якого він випав, напевно, той його молодший брат десь не побачив камінця і перевернув його, поміряв його пульс, теж нічого собі сильного не зробив, трошки подряпався, трошки там крові з носу текло. Але був калікою, не міг сам встати і сісти. А той десятирічний його брат, який міг його підняти, був набагато тяжчий, більший, старший. Посадив його, той малий хопив його за руку, поцілував руку, каже: «Дядько, ви нас врятували. Куди йдете? А ми їдемо на місію, бо там будуть мощі. А мій брат давно хворий». І забувши про ту церкву, про це покотив свого брата до церкви на службу. Той чоловік, сівши у машину, проїхавши декілька метрів, розвернувся і поїхав до церкви. Там оповідав цю історію. Чи треба, щоб Бог ваш знайшов тої церкви, щоб нас зупинити, якось дослухатись до нашого серця? На святій літургії для дітей також була місійна наука. Добрий молодший син взяв маєток, який йому належав, і пішов десь там світ за очі, жив як міг, так? Правильно, так? Добре. І тут старший син підходить до батька, каже: «Тату, я так само хочу, як молодший син». Ні. Ні? А що було далі? Хто пам'ятає? Молодший син пішов, він там пив, гуляв, а коли він вже розтратив всі свої гроші, там почався голод, і він пішов до багатія наймити пасти свин. Дякую. Добре, старший син розізлився, і батько каже: «Добре, добре, сину, я перепрошую, що я прийняв молодшого сина». І каже до молодшого сина: «Іди, звідки ти прийшов, ми тут старшим не знайшеремо». Правильно? Батько сказав старшому синові, що ти зі мною живеш і все, що моє, я тільки їм. А мій молодший син ніяк не оживився, і загубився, і прийшов, і тому я радію. Увечері також звучала місійна проповідь. Людина духовно
Бога. Оцінює людей по тому, що вони мають, що вони осягнули. Людина, яка у Бога, яка направду є з Богом, не оцінює людей по тому, що мають. Людина, яка є покірна у Бога, не ділить людей на покірних і гордих. Кожній людині здатна бачити образ Божий. На завершення дня відбувся похід зі свічками до фігури Пресвятої Богородиці. Було відслужено подячний молебень до Матінки Божої. Захарії і привітала Єлисавету. Як почула Єлисавета привіт Марії, здригнулося дитя в її лоні. І Єлисавета сповнилася Святим Духом і скликнула сильним голосом і сказала: «Благословенна ти між жінками, і благословен плід лона твого. Звідкіля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось бо як голос твого привітання залунав у моїх вухах, дитя з радості здригнулося в моїм лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа. І мовила Марія: величає душа моя Господа, і дух мій радіє в Бозі спасі моїм, бо він зглянувся на покору раби своєї. Ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди. Велике бо вчинив мені всемогутній, і святе його ім'я. Марія пробула в Єлисавети місяців зо три, потім вернулася додому свого. Як же згрішить хтось? Ми маємо заступником перед Отцем – Ісуса Христа. Під таким гаслом у понеділок розпочали отці-місіонери свою діяльність. Ранкову науку виголосив брат Олег Чехарівський. Далі отці та брати пішли в усі установи, які є на території парафії Матері Божої Неустанної Помочі. Першими їх зустрічали малюки з дитячого садочку 28 «Квітка Карпат». Сідайте, сідайте. Тому буде коврик, то буде велика галявина.
всі сідайте на пікок. Вілками махайте, а на середині цієї галявини зібралися дуже багато звір'яток. Такі як попугайчик, як він робить? Як попугайчик робить? Я теж не знаю. Кеша, так? Він де називається Кеша? Маленький кот. А ну підніміть руки, кого попугайчик є. Мене. Наступний. А знаєте, ви всі підніміть руки, бо в нас є попугайчик. Так, далі другий був. Як? Котик. А як він каже? Так. А слідуюча була? Дуже. Срюшка так. Початку маленький. Як вона каже? Слідуюче було? А далі була одна маленька і дуже симпатична мавпочка. Як мавпочка каже? Але то, що на тому не закінчилося, ще була така ласуня, корова. Як вона, як вона каже? А ще був маленький ослик. А ослик маленький як каже? Останній сидів, так трохи похнюпавши, змучився такий сіренький слоник. А слоника я не знаю, як він каже, але він щось робить. Він має такий великий хобот. Показує всім. Такий хобот великий, великий хобот. Так. І вони написали того листа. Давай ти, як найстарший, ти складай того листа і будемо відсилати Миколаю. Не знаю, як його складати. А вдвоє. А якось подумай. А я знаю. Ну поможи. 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 Складіть того листа вдвоє. І кому відсилаємо? Миколаю. Через кого Миколаю треба відсилати? Через кого? Правильно. Але Миколаю через ангела. Вона дасть вихователькам своїм, добре? Ну то склади гарненько так. І тут на прохання тих звір'яток ви всі якусь гарну пісеньку мусите заспівати. Знаєте яку? Наслаємося ми на воді. Згодом цього ж дня була зустріч з учнями середньої школи номер 22. Увечері в церкві місійну науку виголошував отець Василь Оприско. Коли ми собі усвідомлюємо цю величезну любов Бога, я думаю, що ви всі читаєте Святе Письмо і без труднощів продовжити слова апостола Євангеліста Івана. Коли Бог полюбив нас отак, то і ми повинні, що ми повинні?
скажіть, відважно. Не читайте Слово Боже. Не читайте Слово. Я продовжу, щоб ми зараз не перетворилися на вгадування. Улюблені. Коли Бог полюбив нас у брат, то повинні і ми любити один одного. Надзвичайно важливу роль у місіях відігравали особисті спілкування вірних з місіонарями. Після святої літургії у класах цокольного приміщення щодня проходили якісь зустрічі. У понеділок це були члени братства Матері Божої Неустанної Помочі та апостольства Доброї Смерті. Це він є перший. Тому, як прикро казати, що в наші дні найбільше нам бракує. Ми слухаємо один одного, а не слухаємо Слово Боже. Гасло вівторка «Я є дорога, правда і життя». Що таке свобода? Напевно, багато з нас, а зокрема молодші в сучасному світі, вважають це словом, яке окреслює незалежність, яке говорить про вседозволеність, що немає меж, немає законів, я є вільний, я є вільна, можу робити з тим, що можу, з тим, що моє, що захочу. Але в дійсності це слово «свобода» не має нічого спільного зі свавіллям або беззаконням. Воно має набагато глибший сенс. Бути образом і подобою Божою – це є справжня свобода. Ще один дитячий садочок номер 18 «Зернятко» розташований на території парафії Матері Божої Неустанної Помочі. А ще у нас старші групи встали і заспіваємо нову пісеньку. Нас дітки ще ці пісеньки не чули. Сніжними полями. Знову місіонери зустрічалися з дітьми середньої школи номер 22, але вже з дітьми інших класів. Також цього дня діти з особливими потребами прибули до храму на зустріч з отцями-місіонерами. Я тут таке слово, ми говоримо разом. Спільнота. Спільнота.
базар, не просто групу якихось людей, але одну єдину спільноту. І ви, напевно, знаєте таку гарну пісню про спільноту. Це я, будую спільноту, це я, будую спільноту, це я, будую спільноту, будую спільноту. Увечері послухати місіонерів приходило більше людей, ніж зранку. А це тому, що вранці кожен має якусь працю. Щодня увечері з великим бажанням пізнати невідоме й таємне мудрості Божої вірні збиралися у храмі. Чи можливо буде добре християнину? Чи можливо плисти проти течії? Чи можливо не піддатися цій лавині, яка неначе навалюється на нас? Відповідь однозначна, брати і сестри. Відповідь дає Христос, коли каже, у світі страждатиме, але бодріться, я даю. У вівторок також відбулася зустріч зі спільнотою матерів молитві. Щось змінилося, що ви щось перейшли, якийсь період важкий в житті, чи подолали якусь проблему? Найперше було важко, коли нам сказали про цей діагноз. Особливо кажуть, що медицина тут безсила. Цитата з Євангелія від Марка: «Хто увірує і охреститься, той буде спасенний», стала гаслом п'ятого дня місії. Брат Остап Дудак виголосив ранкову проповідь. Я думаю, таким чином, що зрозуміти Отця. І той з нас, хто має себе, має все. На кінець батьків сказати вам, воно лише інше. Не бійтеся любити. Не бійтеся вірити. Не бійтеся довіритися Христові на сьогодні і зараз. Не впадайте на вечір. Він на вас чекає. Чекає сьогодні. Чекав вчора. І буде чекати завжди. Цього дня відбулася зустріч місіонера з вчителями середньої школи номер 22. Увечері місійну науку проповідь виголосив отець Андрій Рак. На Богоявлення Ісус занурюється у цю воду, так ніби благословляє своєю присутністю життя на цій землі, благословляє стихію, в якій міститься життя, бо світ відірвався від Бога і занурився у гріх. І Господь отже приходить і занурюється туди, куди впала людина. І з того гріха, з цієї темряви, звільняє людину. Говорить Євангелист Іван, від імені і вкладаючи слова в уста Ісуса, хто вірує в мене, як Писання каже, хто спраглий мене, то ріки води живої з його нутра потечуть. Знову ж таки, маємо символ води, символ життя. Справжня вода, животворяща вода, потече з нутра нашого, з наших сердець, тоді, коли поєднаємося з Богом. Тоді, коли знову віднайдемо той зв'язок, розірваний багато-багато років тому назад. Після науки відбулося цікаве дійство – віднова обітниць хрещення. Адже усі ми були охрещені немовлятами, а тепер свідомо повторили те, що говорили за нас наші хресні батьки,
це і тричі відрікаємося від сатани, це і обітниця служити Христові. Чи відрікаєшся сатани і всіх діл його, і всіх ангелів його, і всього служіння його, і всієї гордині його? Відрікаюся. Чи відрікаєшся сатани і всякої гордості, захламності, нечистоти, заздрості, непоміркованості, гніву і лінивства? Відрікаюся. Чи відрікаєшся сатани і всякої злоби, ненависті, помсти, обмови і самолюбства? Відрікаюся. Тепер повернімося лицем сюди, до сходу, до вівтаря. Чи з'єднуєшся з Христом? З'єднуюся. Чи з'єднуєшся з найбільшим добром, що ним є Ісус Христос? З'єднуюся. Чи з'єднуєшся з Христом? З'єднуюся. Чи віруєш Христові? Вірую в Нього, як цареві і Богові. Зараз молимося молитву символ віри. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і Бога єдиного. Чи з'єдналася ти з Христом? З'єдналася. Чи з'єдналася ти з Христом? З'єдналася. Чи з'єдналася ти з Христом? З'єдналася. І поклонися Йому. Поклоняємося Отцю і Сину, і Святому Духові, Тройці єдинослужній і нероздільній. А потім усіх чоловіків попросили вийти з храму, бо розпочалися науки для жінок. Це ваші дружини вирушують, чи поділитися тим, що почують з вами, чи також будуть з цікавістю чекати, що ви почуєте і чи ви їм про це розповісте. У цей же час у цокольному приміщенні церкви проходила зустріч з дитячою спільнотою «Ангелятко». Найбільшу має, наприклад, Іванка малює Віку, а Віка малює Іванку. Два має, що не дописав. І той, хто намалює, підписує малюнок, хто то є, і ветеринар. Щоб ви знали.
Хто в мене увірує, той навіть вмерши житиме. Гасло четверга, 18 грудня. Святий Августин з Гіппона сказав таку фразу: «Боже, ти створив нас для себе, і неспокійне наше серце, поки не заспокоїться в тобі». Цей мудрець, можемо сказати, написав один з наймудріших висловів, який існує сьогодні на світі. І він пропонує такий досвід. Каже святий Августин: уявімо собі, що Бог об'явився нам, відкрився кожному з нас і сказав: «Я дам тобі все, чого попросиш, насолоду, владу, славу, багатство, навіть душевний мир і чисту совість. Ніщо не буде гріхом, я все тобі дозволю. Все зможеш чинити спокійно і безперешкодно. Тобі не буде нудно, і ти ніколи не помреш. Але ти ніколи не зустрінешся зі мною. Ти ніколи не побачиш мене». Слухаючи ці умови, напевно, жахнулося і наше серце, бо, слухаючи те, що пропонує Господь, напевно, людина радіє і тішиться десь поверхнево. Бо за всім цим, що зараз пропонував би Господь, ми всі дуже довго шукаємо в цій землі. Однак це останнє речення – ніколи не побачити Бога, ніколи не зустріти Його. Щось спорушує щось в глибині нашого серця, щось в глибокому людині перевертається. Бо що би ми не мали в цьому житті, якщо не зустрінемо Бога, це є такий страшний вирок нашій долі. О 17-й годині розпочалася вечірня з Литією перед праздником Святого Миколая. Потім божественна літургія та наступна місійна наука. Кожна людина ставить перед собою якусь мету. Можливо, і перед цими різдвяними святами, які наближаються до нас, багато із вас хоче якось обновити своє помешкання, придбати щось нове, красиве, гарне до свого дому. Але запитаємо в цей вечір самих себе, яка остаточна ціль нашого життя, яка остаточна мета нашого життя. Бо це все ми здобудемо, а що буде далі? Куди йде людина? Хтось порівнює сучасну людину, що неначе вона сидить у поїзді. Цей поїзд мчиться на великій швидкості. Люди сидять у поїзді, спостерігають за краєвидами, милуються ними, розмовляють з собою, п'ють чай, говорять. Але ніхто із цих людей не знає, а куди ж цей поїзд приходить, яка його кінцева стація. Ось так, брати і сестри, наша ціль і мета як християн, як віруючих людей, це осягнути небо, осягнути Царство Небесне, бути з Господом навіки. Багато у житті є дрібних радощів, але всі вони швидкопливні, всі вони проминають, але є якась глибинна, словами не описана радість. Це радість Царства Божого. Це радість Божого миру. Вона приходить навіть тоді, коли людина страждає, коли людина терпить. Ось цей таємничий Божий мир. Це Боже Царство. Непомітно,
навіть серед смутку і терпіння, навіть серед болю і страждання непомітно входить у наше серце. І там створює цей тихий, неописаний словами Божий мир, Божу присутність у нашій душі. Тому Ісус Христос каже: шукайте перше Царство Божого, а решта вам додасться. Цього ж вечора відбувся молитовний чин на оздоровлення, під час якого вірних помазували святим Єлеєм, діткнутим до мощей блаженного Миколая Чернецького. П'ятнадцяте грудня святого Миколая Чудотворця. Місійні науки під гаслом «Прийміть Духа Святого» – цитата з Євангелія від Івана. О 6:50 ранку розпочалася утрення, а потім божественна літургія. Увечері у черговий раз звучала місійна проповідь. І сьогоднішня притча, яку оповідає нам Христос, ставить нас перед запитанням, чи можна, чи варто збирати матеріальну добру. Кажу вам, збирайте, будьте багаті. Але не зробіть цінні помилки, про яку оповідає нам сьогоднішня притча. Зробив помилку в тому, що думав лише про себе. Зробив помилку в тому, що думав лише про дочасне життя. Знову відбувся молитовний чин оздоровлення та помазання Єлеєм, діткнутим до мощей блаженного Миколая Чернецького. Після цього усіх жінок попросили вийти з храму, бо розпочалася наука для чоловіків. Уявімо собі, пригадаємо собі всі ви, дорогі брати. Напевно, дуже добре
собі зараз уявите, представите, ви дуже добре знаєте цей образ, коли маленьке дитя Ісус було в небезпеці. Тоді Йосиф, покинувши сестру, не Марія, яка була непорожно зачата, але Йосиф, покинувши сестру, взяв на руки дитя, взяв його матір і пішов у Єгипет. Ось де проявляється образ чоловіка, батька. У мені перебувайте, а я у вас. Євангеліє від Івана. У суботу у проповідях місіонерів час від часу звучали нотки світлого суму перед розставанням, яке мало настати наступного дня. Бог став людиною. Він прийняв на себе образ людини. Опустився до рівня людини. Для того, щоб ми прийняли на себе образ Божий. Щоб ми мали на собі, на своєму обличчі відбиток Бога. І це залежить від нас. Хтось менше, хтось більше, але кожен в міру того, наскільки живе Божим Словом. Наскільки старається жити з Богом. Наскільки відображає на своєму обличчі образ Бога. Цей вечір, перед закінченням нашої місії, сьогодні наша особлива думка, особлива і щира молитва за наші християнські сім'ї, за наші родини. Наближається Різдвяні свята. Ми усі можемо подумки і дорослі, і молодші, повернутися до свого дитинства. Пригадати, наскільки в ці свята оповиті чимось таємничим, особливим, казковим. Ми всі так любили ці свята, ми всі їх так любимо сьогодні. Але ці свята – це свята родини. Це свята сімей. І гарно, коли ці свята проходили добре, коли не було між батьками свари, коли не було надуживання смертним, коли не було у сім'ї хворіб і страждань, коли не було між подружніх чвар, суперечок, звинувачень і добрих, коли було коляда, святкові стіни, друзі, рідні, близькі. Увечері після місійної науки відбулась віднова обітниць подружнього життя. Трої очі прямі відновлену присягу і поблагослови на дальшу дорогу їх спільного сімейного родинного життя. Дорогі браття і сестри, з великою радістю приймаю вашу подружню присягу, яку хочете зараз відновити перед Богом і церквою. Помолімо, щоб Господь Бог уділив вам цієї ласки. Господи, помолімся. Господи, помолімся. Отож, перше не повторяють чоловіки за мною. Я твій чоловік, зв'язаний з тобою, тайною подружжя. Відновлюю сьогодні присягу. І надалі обітую тобі любов, вірність, пошану, і що не покину тебе аж до смерті. А зараз повторяю, жінки, я твоя жінка, зв'язана з тобою, тайною подружжя. Відновлюю сьогодні присягу і надалі обітую тобі любов, вірність.
вірність, пошану і послух подружні, і що не покину тебе аж до смерті. А зараз повторюємо всі разом. Прагнемо всім серцем уникати помилок. Які могли б знищити наше подружнє щастя? Хочемо докласти всіх старань, щоб наше подружжя було Божою родиною, яка живе вірою і любов'ю. Так нам допоможи, Господи всемогутній Боже, в Тройці єдиний і всі святі. Ви – сіль землі і світло світу. Євангеліє від Матея. Залишилося пройти тільки декілька кілометрів вулицями вашої парафії. Пройти з місійним хрестом, встановити цей хрест на пам'ятку цієї місії, який буде таким свідком і пригадуванням того, про що ви просили в цьому часі в упору. Про що ви молили його, чого очікували, і що відбулося в вашому житті. Місії в Галичині завжди завершувалися обходом з хрестом довкола парохії і встановленням цього хреста біля храму. Так відбувалося і цього разу. Місія свята, місія.
чи ти був на Голгофті, чи бачив той хрест, на якому Син Божий вмирав? Це за наші гріхи Він життям заплатив, щоб життя вічне ти і я мав. Поможи, Боже мій, зрозуміти любов, що для нас показав на хресті. Лиш тоді зможу я за тобою йти серед бурі страждань на землі. Лиш тоді зможу я за тобою йти серед бурі страждань на землі. Не забуду ніколи страждання Христа, що між небом і землею повис. Він людину з Творцем назавжди помирив, щоб хто прийме Христа вічно жив. Поможи, Боже мій, зрозуміти любов, що для нас показав на хресті. Лиш тоді зможу я за тобою йти серед бурі страждань на землі. Щоб до нього прийшли, а ти досі у світі живеш. Чим заплатиш йому за страждання і смерть, за пролитую кров, що даєш? О Боже, Боже мій, зрозумій, що для нас показав на хресті. Лиш тоді зможу я за тобою йти серед бурі страждань на землі. Лиш тоді зможу я за тобою йти серед бурі страждань. Тікайте!
дуже просто, ходи мені, доповаєш, одна бувають, аж вік велини, одному важко, і ти це знаєш, о, царице, о, царице. Помалу. Ви йому відступіть, він сам веде. Він сам веде. Ознісся ти на крест Богою своєю, дому людей твоєму, що країна досі, даруйши проти твої Христе Боже, церкві твої дарував ти зброю непереможну, освячення могутній покров, віри опору і від усіх диявольських підступів вибавлення, міцне уповання на спасення і незрадливу надію на отримання життя. Тому ми, раби твої, стількох благодати й даром сподобилися, будучи вдячні, славу, подяку і смиренне поклоніння приносимо твоїй величі, і молимось зворушено, щоб ти милостиво споглянув на це хресне знамення, що його вірні раби твої з ревності, твердої віри і любові до тебе спорудили, на знак перемоги Сина твого Господа нашого Ісуса Христа, свободи та збавлення нашого. Зійшли на нього небесне твоє благословення, і благослови, і освяти його, і сповни сили і благословення того дерева, що на ньому було прибите пресвяте тіло Господа нашого Ісуса Христа, єдинородного Сина Твого. Ним сила диявольська переможена, ми земні дістали свободу і життя сподобалися. Благаємо, зійшли нині благодать пресвятого Твого Духа на це хресне знамення, і благослови його, святи його, і вчини його страшним і міцним знаком на всіх видимих і невидимих ворогів, щоб проганяти і відбивати всі підступи, хитрощі і напасті диявольські, бо ти єси освячення, джерело і всіх благих благ, багатий податель, і тобі славу воссилаємо з єдинородним твоїм Сином і пресвятим і благим і животворящим твоїм Духом, нині повсякчас і навіки вічні. Освячується хресне знамення це благодаттю Пресвятого Духа, окропленням цією освяченою водою, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ти стоїш сьогодні. Ой, отець тут набідився. Отець Богдан. Прошу усіх проказати Отче наш, Богородице Діво, і славу Отцю, і отримаємо повний відпуст. Хто брав участь у цих місіях, прийняв святу тайну сповіді і причастя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і навіки вічні. Амінь.
благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа нехай зійде на вас і перебуває з нами по всі дні життя, аж до кінця віки вічні. Слава Ісусу Христу! Слава. Дорогі у Христі, брати і сестри, у всьому є початок і у всьому є кінець. Саме сьогодні, в цей день, недільний день, закінчується свята місія. Свята місія, яка тривала на протязі 8 днів. В першу чергу, велика є подяка Всевишньому, Господу Богу, за те, що ми мали цей час. Час особливий для нашого духовного зросту. Час для того, щоб покаятись. Час для того, щоб правдиво стати в обличчі перед Богом і надалі крокувати за Христом. Також велика є подяка нашим отцям-місіонарям. Отцю Петру, як голові місії, отцю Василю і отцю Андрію. Також нашим соловейкам, братам, їх так називали наші жіночки, що як солові співають, брату Остапу і брату Олегу, які нам допомагали в молитві своїм чудесним співом. Дякую вам, отці. Дякую за те, що ви голосили Слово Боже. Слово Боже, яке торкнуло кожну нашу людську думку, кожне наше серце. І також, маю надію, пізніше дай свій великий плід. Плід в 30 разів, чи в 60, чи в 100 разів більше від того, що ви проповідували, від того, що ви сіяли і намагалися робити на протязі тих 8 днів. Велика подяка є всім людям, всі, хто приходили і були учасниками цих святих місій. В суботу, коли на Андрія ми розпочинали святу місію, для мене, як настоятеля храму, для інших отців, було дуже цікаво, скільки ж буде людей в перший день. Дякувати Богові було дуже багато людей. На інших місіях трапляється так, що перший день є мало людей, і згодом в інші дні більше, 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 і в неділю вже ціла парафія. Мені є дуже приємно, що на нашій парафії сталося по-іншому, що було завжди дуже багато людей, людей, які були спраглі Слова Божого. Щиро дякую вам, дорогі у Христі. Щире спасибі хочу сказати всім жертводавцям, які допомагали нам для цього, чи щоб спорудити цей величний хрест, чи для того, щоб зробити цю опору для цього хреста. Також нашому пану, який помагав нам цей хрест поставити, оскільки ми самі би цього не зробили, оскільки він є дуже важкий. Щире спасибі є також заступнику міського голови, який є присутній тут серед нас, який також безпосередньо зайнявся тим, щоб був супровід міліції, щоб ми могли без перешкод перейти територію нашої парафії. Дякую також нашій міліції, капітану, який безпосередньо взяв це все під свою опіку, щоб організувати цей порядок. Дорогі у Христі, щире всім спасибі. Якщо я когось забув, вибачайте, бо всіх людей, як почну перераховувати, то до вечірньої не дамо ради. Всім велике спасибі. Зараз буде 3 священники посвячувати маленькі місійні хрестики. Велике є прохання до вас зробити 3 проходи. Перший отут, навпроти хреста цього, другий тут правіше і третій ще правіше, щоб священники могли пройти і освятити всі місійні хрестики. Слава Ісусу Христу! Цей освячується місійні хресники оці окропленням цієї священої води во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Колись наш глава церкви, блаженніший Любомир, сказав, що після таких місій парохія довгі роки ще продовжувала жити враженнями від цих місій.
На цьогорічних місіях у Івано-Франківську побували не лише парафіяни парохії Матері Божої Неустанної Помочі, але й гості з інших міст. Оці місіонери ставили собі за мету поглибити, покращити духовне життя парохії. А ми сподіваємося, що цей фільм, а також аудіозапис усіх місійних проповідей пригадає вам те, що ви відчули і пережили під час цих святих місій.